17.00 на годиннику. Ви дивитесь новини, і ми продовжуємо інформаційний день п'ятниці, 29 листопада, у студії Сергій Барашевський. Сільські амбулаторії Львівщини отримали 28 службових машин. Вартість одного позашляховика Renault Duster – 457 тисяч гривень. Автомобілі передали в амбулаторії Миколаївського, Пустомитівського, Перемишлянського, Стрийського, Турківського, Яворівського, Золочівського, Кам'янка-Бузького, Радехівського, Сколівського, Сокальського, Мостиського, Дрогобицького та Бузького районів. На яких автівках виїжджали на виклики раніше та коли отримують нові машини, дізнавались наші кореспонденти. Це село Свірш. Воно розташоване за 50 кілометрів від Львова. 15 років цією машиною швидкої медичної допомоги до пацієнтів їздить водій Михайло Мізгала. Наразі автомобіль ремонтують, тому чоловік використовує інші способи, щоб доїхати до пацієнтів. Та заміни так як не було. Викликали, так як доктор викликав людей, щоб хтось привіз. І так було, як не було машини. Якщо хтось захворіє, то треба викликати з Бібрики або з Перемишля. У команді з водієм на цій швидкій їздить лікар Віктор Кобзар. Розповідає, загалом обслуговують 7 сіл. Це майже 2500 пацієнтів. Впродовж останніх років цей автомобіль часто ремонтують. Тепер на виклики до пацієнтів у Свіржі будуть їздити на цій новій машині. Її сьогодні передали амбулаторії. Дуже добра машина, швидкісна і так само має ведучі 4 колеса, повний привід у машини. Так що так само можна їздити на виклики по наших дорогах. Ця стара машина 2004 року випуску. Спочатку була потреба такої не було для ремонту, а потім вже з часом вже і поржавіла була, ми вже варили її з двох боків. От, і вже і тиск падає, і бере вже і масло, і потрібно мотор робити. Таких 28 автомобілів передали сільським амбулаторіям у Львівській області. Від одної до чотирьох машин пішли в різні райони. Це є остання партія з цьогорічних закупівель на 110 автомобілів. Заплановано було, що лікарі будуть використовувати їх під час виїзного прийому на ФАПах, на пунктах здоров'я, для виконання їхніх медичних завдань. Для міських амбулаторій таких автомобілів наразі немає. У Бібірці ось такою 20-річною машиною швидкої медичної допомоги їздить Степан. Розповідає, як виїжджають на виклики. Помагаю на Сіївцево амбулаторії, Свіж, Романів. Не заміщають, якщо треба. То вже нема чим їздити і вкладати кошти стільки, що то без потреби. Воно вже своє відпрацювало. Зараз оголошено тендер на ще 159 автомобілів, які закуплять у січні або в лютому. Їх передадуть у сільські амбулаторії. Гроші для машин, які будуть обслуговувати пацієнтів у містах у цьому проєкті, наразі не передбачені. Ліля Гончарук, Анатолій Кирчук. Новини на Суспільному. Львівщина. Львів'яни просять відремонтувати каналізаційний колектор у Скнилівському парку. Відповідну петицію зареєстрували на сайті мерії. Авторка звернення Наталія Жук пише, через зруйновану частину колектора нечистоти витікають у відкриту канаву і затоплюють частину парку. Це і є причиною постійного смороду. Частина дерев через підтоплення висохли, тож авторка петиції вимагає, аби міська рада виділила кошти на ремонт колектора і в наступному році його відремонтували. Якщо за 60 днів петиція набере необхідні 500 голосів, її розглянуть під час сесії міської ради. Як розповів виконувач обов'язків директора міського департаменту житлового господарства та інфраструктури Олександр Одинець, такий проєкт вже давно потали до бюджету розвитку. З моменту існування цього колектору водоканал це питання піднімав. Водоканал навіть виготовив проєктну кошторисну документацію на реконструкцію даного колектора, а саме той ділянки, яка фактично проходить відкритим способом. Проте значна вартість даної реконструкції, а це десь порядка 20 мільйонів гривень станом на 2016 рік, ну, на жаль, не дозволило поки що реалізувати. У Львові реставрують фабрику повидла. Нагадаю, вона розташована за адресою вулиця Хмельницького, 124, та є пам'яткою архітектури місцевого значення. Приміщення у 2015 році викупив австрійський історик Харальд Біндер. Як інформують на офіційній сторінці фабрики у Фейсбуці, завершити реконструкцію планують у 2021 році. Там планують провести реставрацію, добудувати ще один корпус. Всередині облаштують кілька виставкових просторів та театральну сцену. А один з корпусів перетворять на медіа-центр. Там будуть проводити кіносеанси, лекції та виставки.
Напередодні 19-го міжнародного фестивалю «Джаз Без» у львівських школах провели уроки про джаз. Про цей стиль музики розповідали львівський джазмен Том Луголообі та ведуча джазового фестивалю Марта Більська. Сьогодні вони завітали у ліцей імені Стуса. Там для учнів провели урок «Джаз – музика вільних». Цього разу проєкт охопив лише 4 школи, проте в майбутньому планують продовжити таку практику і в інших навчальних закладах міста. Як у львівських школах звучав джаз, дивіться далі у сюжеті. Від звуків природи і української колискової і до імпровізації, класичної музики та відомих джазових композицій. У ліцеї імені Стуса відбувається урок «Джаз – музика вільних». Ми сумуємо про втрату культури. Ми сумуємо про те, що люди менше цінують справжнє мистецтво, більше йдуть на шоу-біз, і взагалі ця межа, на жаль, вже стерлася. В цьому миті я подумала, а що мені заважає дітям розповісти про прекрасну музику? Нехай зі 100 дітей, учнів, які послухають сьогодні цю лекцію, троє ввечері включать джаз. Нехай з тих 3 лише один захоче послухати далі. Але це вже піде далі, далі, далі. Так витворяться хороші речі. Зі мною разом є Том Луголобі, відомий львівський клавішник джазовий. Охоче доєднався до мене. І також з доброї волі він музикує для дітей, показуючи свою чудову джазову майстерність. Я думаю, це вперше в Україні. Спробую зіграти або якийсь відомий джазовий стандарт, або зімпровізувати на популярну мелодію, показати учням, як можна вільно музикувати. Такі, в вільному такому дусі джаз тим і славиться, що це є така музика свободи, якоїсь такої вільної інтерпретації, вільного самовираження. Львівський джазмен Том Луголобі, який гратиме для учасників фестивалю «Джаз Без», сьогодні виступає для львівських школярів. Сподобалась лекція, зрозуміла, що музика – це дійсно прекрасно, я відчуваю зараз любов до цього прекрасно, оскільки ця людина надала їй любов до неї, і я тепер дуже вдячна їй. Слухаю джаз, я насправді співаю, але ніяк професійно до цього не займалася, але тепер я буду зі всіма силами розвивати. Розказала нам всі етапи музики, бо взагалі в джазі там от різна музика, як вона виникала, взагалі це дуже прикольно. Коли в школі є можливість, щоб ті самі митці прийшли до дітей, і діти їх почули і побачили, це дуже класно. Це шанс на хвилинку зупинитися, дати почути високе, дотулитися до високого. Наступного тижня такі ж уроки про джаз проведуть ще в 2 львівських школах. Оля Дейнека, Володимир Садник. Новини на Суспільному. Львів. І це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Дочекайтесь.